Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга, 3 грудня, дивіться далі у випуску. Плюс 818 нових хворих на коронавірус в області за минулу добу. Дніпро знову посіло першу сходинку за антирекордною шкалою. Тут 484 випадки. Далі Кривий Ріг, Новомосковськ та Кам'янське. Загалом коронавірусом на Дніпропетровщині вже інфікувалися 41 тисяча людей. А в Україні за минулу добу 14 тисяч 496 нових випадків COVID-19. Однак у МОЗ зазначають, другий день поспіль тримається позитивна динаміка. Кількість одужавших більше, аніж захворілих. Між тим, міністр Максим Степанов оголосив про завершення карантину вихідного дня, який тривав 3 тижні. Зазначив, він дав очікуваний результат. Ми вже бачимо навіть зменшення, не те, що зменшення динаміки зростання, а зменшення кількості захворівших. Ми ізначально вводили карантин вихідного дня на 3 тижні, ми відразу це сказали всій країні, що це буде 3 вихідних, на яких він буде. Саме тому ці вихідні, які були останні, він закінчив свою дію, і зараз ми живемо в тих карантинних обмеженнях, які діють на території всієї країни протягом кожного дня. Тому я звертаюся до вас, шановні українці, що дуже важливо саме дотримуватися тих правил, які встановлені в нашій країні. Кабмін планує запровадити масове тестування на ковід. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Тестуватимуть жителів столиці та інших обласних центрів та міст з населенням понад 100 тисяч. У Кабміні вважають, масове тестування покаже реальну картину захворюваності. Хворі моментально підуть на ізоляцію, таким чином ланцюг захворюваності розірветься. Не на підборідді і не нижче носа, а виключно на обличчі. Всесвітня організація охорони здоров'я оновила рекомендації, як носити захисні маски. Про це свідчать опубліковані керівні рекомендації ВООЗ. Зокрема, в умовах пандемії маску слід носити всередині і поза приміщеннями. Це, приміром, магазини, школи та масові робочі місця, якщо немає можливості для дистанції щонайменше в метр. Крім того, в організації рекомендують носити маску завжди, незалежно від можливості для дотримання необхідної дистанції. Це стосується як дорослих, так і дітей 12 років. Дітям до 5 років носіння масок не рекомендоване. До стрілянини в середмісті Дніпра причетний патрульний. Йому повідомили про підозру в хуліганстві. Про це говорять у Державному бюро розслідувань. Нагадаємо, у суботу 28 листопада на вулиці Короленка між охоронною закладу та групою чоловіків виникла сутичка. Поліціянт разом з другом побилися з охоронцем та відкрили вогонь. Постраждали у важкому стані, потрапив до реанімації лікарні імені Мечникова. Патрульному за напад загрожує до 7 років в'язниці. Працівнику поліції повідомлено про підозру за фактом хуліганства, вчиненого із застосуванням вогнепальної зброї, частина 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Ухвалою Октябрського районного суду міста Полтава поліцейському було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Незаконні мідії та рапани. У Дніпрі та Харкові прикордонники виявили групу контрабандистів. Зловмисники привозили із країн Східної Азії морепродукти, а от від сплати мита ухилялися. Товар розподіляли партіями та продавали по Україні. В результаті горе-підприємців викрили прикордонники спільно зі слідчою Державної фіскальної служби. В офісах та на складах підозрюваних провели обшуки і виявили 500 тонн морепродуктів на понад 62 мільйони гривень. Триває слідство. В Україні заборонять продаж електронних сигарет неповнолітнім. Таке рішення підтримали 309 народних обранців. Закон почне працювати вже з 1 січня 2021 року. Підприємцям, які його проігнорують, загрожує адміністративна відповідальність та штраф від 6 800 гривень до 13 500 гривень. За повторне порушення сума може сягнути 23 800 гривень. Економія на теплі. У Дніпрі запрацювала програма фінансової підтримки ОСББ – енергоефективна оселя. Скористатися нею мають право і власники одно- та двоквартирних житлових будинків. Програма діє з 2018 по 2022 рік. Завдяки їй люди зможуть заощадити на утеплення домівок. Скористалися вже програмою мешканці ОСББ на Панікахи 97. Кажуть, місто компенсувало 30% вартості термомодернізації. Тепер новий індивідуальний пункт опалення забезпечує теплом весь будинок. Ми маємо те, що деякі поверхи можуть бути гарячими, а нижчі поверхи вони можуть бути холодними. Як мінімум, це
дозволяє уникнути така система насосів, які допомагають балансувати, тобто не потрібно вручну передавлювати якихось стояків для того, щоб прохідність була більша. І як мінімум, це комфорт, який дозволяє сплачувати інколи менше. Кому в обхід, а кому в об'їзд. Рух у середмісті Дніпра зміниться через буропідривні роботи при будівництві метро. Про це заявив очільник міського департаменту транспорту Ігор Маковцев. Рух перекриватимуть тимчасово проспектом Дмитра Яворницького від вулиці Фабра до Воскресенської. Це стосується як транспорту, так і пішоходів. Але таке обмеження діятиме не щодня, пояснюють у міськраді. Рух громадського транспорту на цей проміжок часу теж скоригують. Це прикриття буде всього лише на час. То есть с 15 до 16 часов, и оно будет ежедневно. То есть будет проходить оно в зависимости от плана выполнения работ у Лимака либо раз в 2 дня, либо раз в 3 дня. Останавливается движение троллейбусных маршрутов, трамваи будут курсировать от остановки ДИИТ до центрального универмага. Это кусок в направлении вокзала. От направления вокзала, соответственно, будет поворачивать на Княгини Ольги и уходить по параллельной ветке, так называемому седьмому маршруту. Дотик до історії. У Дніпрі облаштували музей історії Дніпра. Поринути у давнину допомагають інтерактивні інсталяції, а до експонатів можна доторкнутися. У музеї 5 залів. Більшу частину колекції музею створили самі дніпряни. Наразі в експозиції майже 3 тисячі експонатів. Бачила їх наша Марія Трибушенко. Патефон, касовий апарат 20-го сторіччя, цеглини катеринославських будинків та документи. У Дніпрі облаштували музей історії Дніпра. Там можна побачити етапи розвитку міста від початку до сьогодення. Поринути в давнину допомагають інтерактивні інсталяції, а до експонатів можна доторкнутися. Цей музей дуже відрізняється від класичних музеїв. По-перше, через його технічне оснащення, через те, що тут предмети можна чіпати. Ми поринаємо не просто в період, а в певну локацію. В темі торгівля ми поринемо в образ Катеринославської крамниці. Історія соціально-культурного життя. Ми там зайдемо прямо у квартиру середини 20-го сторіччя. У музеї 5 залів. Кожен відображає певну сферу життя міста. В останній залі можна переглянути короткометражний фільм під назвою «Дніпро. Пороги. Мости». Люди, приходячи до музею, вони занурюються в атмосферу минулого. І зрозуміло, що отримують позитивні враження від того, що вони повертаються в часи своєї молоді. Для людей більш молодшого віку музей, в першу чергу, несе інформаційну дуже складову суттєву, тому що вони мають нагоду довідатись, як жили їх предки – бабусі, дідусі. У колекції музею майже 3 тисячі експонатів. Більшу частину принесли жителі міста. Долучитися до акції може кожен. Які експонати приносити, можна прочитати на сторінці музею в соцмережах. У 2021 році планують облаштувати ще 3 зали. Марія Трибушенко, Ярослав Зособа, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі знімуть новорічну комедію. Робоча назва «На новий рік обіцяють сніг». Це історія хлопчика Сашка, який хоче здійснити свою мрію. Знімають фільм за програмою «Культурна столиця». Сценарій переміг у конкурсі творчих проєктів. Представники міської влади та авторка сценарію уклали договір про співпрацю. Фільм зніматимуть на 15 локаціях Дніпра. Наразі тривають кастинги акторів. Дуже активний був відбір, та ще триває відбір щодо актерського складу, тож ми чекаємо на такий дуже якісний, справжній культурний аудіовізуальний продукт, короткометражний фільм на новорічну тематику. Це корисно, тому що це перспективи, тому що це інвестиції в майбутнє, в туристичну привабливість, в імідж міста і в подальший його розвиток. Ну, в Дніпрі починається как бы, вот, тема кіно, тому що кіно, ми розуміємо, наскільки це важлива історія. І Дніпр, ну, він, є запрос на те, щоб в Дніпрі створювалися кінопроекти. Тобто, я вірю, що Дніпр стане кінематографічним містом. Футбольне дербі у Дніпрі. За право потрапити до чвертьфіналу Кубку України на стадіоні «Метеор» зустрілися дві місцеві команди – ВПК «Агро» і «Дніпро-1». Футболістам не завадили ані сніг, ані мороз. Хто продовжив свій турнірний шлях, бачив наш В'ячеслав Куліш.
Довгоочікуваного протистояння двох футбольних команд Дніпра на стадії 1/8 фіналу так і не вийшло. Рівна боротьба на полі тривала лише до середини першого тайму. Далі дався в знаки більш високий клас гравців Дніпра 1. Ще 4 рази на їхню користь перевісив гол Олександра Сафронова після розіграшу кутового на 25-й хвилині матчу. Футболісти Магдалинівської ВПК «Агро» так нічого й не змогли протиставити супернику. Гра йшла до второго гола. Досадна ошибка вратаря. Думаю, що потрепали б ми все одно нерви Дніпру, тому що цей гол заставив нас розкритися і грати з нашим набором футболістів і з Дніпром, звісно ж, в відкритий футбол. Потім табло показує цю різницю. Після перерви гра йшла практично в одні ворота, і голи посипалися ворота Магдалинівської команди. На початку другого тайму дублем відзначився півзахисник Дніпра-1 Олександр Назаренко. Потім пенальті чітко реалізував форвард Олександр Довбик. І на останній хвилині поєдинку Ігор Когут влучним ударом завершив розгром суперника. Тож у підсумку 5-0. Це альтернативний шлях до Європи, це наша мрія командна. І найкоротший шлях до Єврокубків – це попасти у фінал, і це наша мрія. Так що сьогоднішній поєдинок показав концентрацію, агресивність командної дії проти дуже непростого суперника. Матчі 1/4 фіналу Кубку України пройдуть у березні 2021 року. Суперника Дніпра-1 на цій стадії турніру згодом вирішить жеребкування. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі стартував чемпіонат України з плавання. Головний старт року для українських плавців проходить у Палаці водних видів спорту «Метеор». На змагання завітали найсильніші спортсмени із 22 областей нашої країни. З 3 по 6 грудня чоловіки і жінки розігруватимуть медалі у різних видах плавання – вільному стилі, брасі, батерфляї та у комплексних естафетах. За результатами турніру у Дніпрі визначать учасників національної збірної команди України з плавання. У травні 2021 року вони поїдуть у Будапешт на чемпіонат Європи. Окрім того, що тут будуть визначені чемпіони і призери чемпіонату України, також за результатами цих змагань буде сформована національна збірна команда для участі у міжнародних змаганнях наступного року. Лично для мене це головний старт в цьому році, тобто ми на нього... Полный тренировочный сезон мы готовились именно этот старт, поэтому ответственный, я рассчитываю показать лучшие свои результаты. Такими були новини на цей час. Позитивного вам дня. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і до нових зустрічей в ефірі.